Сьогоднішня історія називається: Пеппі йде до цирку. До малесенького містечка, де жили пеппі, Томі Аніка, завітав цирк, і всі діти кинулись просити у своїх мам і татів грошей на квитки. Томі Аніка зробили те саме їхній тато відразу дістав з гаманця і дав їм кілька блискучих крон. Вони затиснули гроші в кулаці і миттю примчали до Пеппі. Вона сиділа біля коня на веранді і заплітала йому хвоста в тоненькі кіски, оздоблюючи кожну червоним бантом. Сьогодні в коня день народження, заявила Пеппі, — Тому його треба причепурити. Пепі! гукнув Томмі, відсапуючись. Пепі, хочеш піти з нами до цирку? Я піду з вами куди завгодно, відповіла Пепі. Але до цирку навряд, бо не знаю, що це таке. Там роблять боляче? Що ти, дурненька, мовив Томмі. Нікому там не роблять боляче. Там усім весело. Там є коні, блазні і гарні дами, що ходять по линві. Але за це треба платити, додала Аніка і розтулила кулачок, щоб поглянути, чи вона не згубила блискучу монету у дві крони і дві монети по п'ятдесят ере. Я багата, як троль, сказала Пеппі і, мабуть, зможу купити той цирк. Тільки нам буде тіснувато, як побільше коней. Блазнів і гарних дам я вже якось розташую, а от з кіньми буде гірше. Що ти плещеш? засміявся Томмі. Ніякого цирку не треба купувати. Гроші платять за те, щоб дивитися. «Оклишенько!» – вигукнула Пеппі – і заплющила очі. Треба платити гроші за те, що дивишся. А я цілими днями тільки те й роблю, що скрізь дивлюся. Наскільки ж грошей я вже надивилася? Але за мить вона обережно розплющила одне око, бо в неї в голові запамарочилося від того, що нічого не було видно. «Ну!» Нехай хоч скільки це коштує, а я мушу бодай раз глянути навколо. Нарешті Томмі і Аніка розтлумачили Пеппі, що таке цирк. Пеппі взяла з турби кілька золотих монет, натягнула на голову свого капелюха, такого великого, як млинове колесо, і всі троє подалися до цирку. Перед входом у цирк юрмилися люди, до каси стояла довга черга. Та врешті і Пеппі опинилася біля віконця. Вона засунула у нього голову, витріщила очі на літню лагідну жінку, що там сиділа, і запитала, скільки коштує поглянути на тебе. Але жінка була чужоземка. Вона не зрозуміла, що її спитала Пеппі, і відповіла Люба дівчинко, п'ять платити найкраще місце, три гірше, крона стояче. Добре, мовила Пеппі, але пообіцяй мені, що ходитимеш по линві. Втрутився Томмі і сказав, що Пеппі хоче купити гірше місце. Пепі простягла золоту монету, і літня жінка недовірливо глянула на неї. Вона навіть узяла монету на зуб, щоб переконатися, що то золото. Впевнившись, що монета справді не фальшива, вона дала пеппі квиток, і решту цілу купу блискучих білих монет. Що я робитиму з цими негарними білими кружечками? Невдоволено сказала Пеппі. Візьми їх собі, а я зате погляну на тебе двічі, хоч стоячи. Пеппі рішуче відмовилася брати здачу, і касирка поміняла її квиток на п'ятикроновий, та ще й дала п'ятикронові квитки Томмі Аніці. Не взявши з них ніякої доплати? Отак От вийшло, що пепі, Томі й Аніка всілися на гарних червоних стільцях біля самої арени. Томі Аніка крутилися, озирались і махали руками своїм шкільним товаришам, які сиділи далеко ззаду. Яка дивна буда? мовила Пеппі, вражено оглядаючи цирк. І підлога всипана тирсою. У мене не дуже чисто, але це вже просто хлів. Томмі пояснив їй, що в кожному цирку підлогу посипають тирсою, щоб коням було добре бігати. На естраді сидів оркестр. Раптом він заграв гучний марш. Пепі нестямно заплескала в долоні і аж почала підстрибувати з радощів. За музику також треба платити, чи її слухають задарма? спитала вона. Тієї миті за завіси, яка затуляла вхід до артистів, вийшов директор цирку у чорному фраці. Із нагайкою в руці, а за ним вибігло десятеро білих коней з червоними плюмажами на голові. Директор ляснув нагайкою, і коні забігали навколо арени. Він знов ляснув нагайкою, і коні поставали передніми копитами на бар'єр, що оперізував арену. Один кінь Опинився біля того місця, де сиділи діти. Аніка не хотіла бути так близько від коня і притислася до спинки стільця. Але пеппі нахилилась, взяла коня за ногу і сказала Здоров, можу передати тобі привіт від мого коня. У нього сьогодні день народження, але він оздобив собі бантами хвоста, а не голову. На щастя, Пеппі встигла відпустити коневі ногу, перше ніж директор, знову ляснув нагайкою, бо тоді всі коні зіскочили з бар'єра і побігли навколо арени. Коли номер скінчився, директор чемно вклонився, і коні вибігли з арени. Замить знову відсунулася за віса. І на арені з'явився білий як сніг кінь, а на спині в нього стояла вродлива дівчина в зеленому трико. У програмі було написано, що її звати Міс Карменсіта. Кінь забігав по арені, посипаній тирсою, а міс Кармен Сіта стояла в нього на спині і усміхалася. І раптом тоді, коли кінь пробігав повз стілець пеппі, у повітрі щось майнуло, і те щось виявилося самою пеппі. Вона вискочила на спину коневі і стала позад місь Карменсіти. Міс Карменсіта спершу так здивувалась, що мало не впала, але потім вона розсердилась. І замахала позад себе руками, щоб скинути пеппі, але дарма. Тихо, не гарячкуй так, мовила пепі. Я також хочу розважитись, не тільки ти заплатила гроші. Тоді міс Карменсіта вирішила сама зіскочити з коня, але не могла, бо пепі міцно тримала її руками. А публіка аж вищала зі сміху. Дуже куметне було то видовисько, ошатна міс Карменсіта, в яку вчепилась руда дівчинка, що стояла у великих черевиках на спині в коня так, наче ціле своє життя тільки те й робила, що виступала в цирку. Але директор цирку не сміявся. Він дав знак своїм людям у червоній уніформі, щоб вони спинили коня. Хіба номер уже скінчився? розчаровано спитала Пеппі. Шкода, мені було так весело. «Погано, хлопець, зацичав крізь зуби директор. Геть з мій цирк. Пеппі докірливо глянула на нього. Чого ти такий сердитий? Мені здавалося, що сюди приходять розважатися. Вона зсунулася з коня і сіла на своє місце. Але до неї підійшли двоє охоронців і хотіли вигнати її з зали. Вони вчепилися в дівчинку і спробували підвести її. Проте дарма. Пеппі всілася так міцно, що не було змоги відірвати її від стільця, хоч чоловіки натужувалися з усієї сили. Врешті вони стиснули плечима і дали пеппі спокій. Тим часом почався новий номер З'явилася міс Ельвіра, що мала ходити по линві. Вона була вбрана в рожеву сукню з мережева, а в руці тримала рожеву парасольку. Дрібними зграбними кроками вона пройшлася по линві, тоді почала робити різні акробатичні штуки. Це був гарний номер. Міс Ельвіра навіть показала, що вона вміє ходити по тонкій линві задки. Та коли вона досягла маленького помістка в кінці линви і обернулася, то побачила там Пеппі. Чого ти дивишся? радісно сказала Пеппі, бо міс Ельвіра була дуже вражена. Міс Ельвіра нічого не відповіла, тільки стрибнула на арену і кинулась на шию директорові, що був її батьком. А той знов послав своїх людей скинути пеппі з линви. Цього разу послав уже п'ятьох. Але всі глядачі в цирку загукали Не чіпайте її. Ми хочемо подивитись на руду дівчинку. Вони почали гупати ногами і плескати в долоні. Пеппі рушила по линві. І всі штуки міс Ельвіри були ніщо у порівнянні з тим, що показувала вона. Опинившись посеред линви, Пеппі задерла ногу так високо, що носок її великого черевика дашком завис над головою. Потім трохи опустила ногу і почухала нею за вухом. Директорові зовсім не сподобалось, що пепі виступає в його цирку. Він хотів її спекатися, тому покрутив механізм, який натягав линву, сподіваючись, що пеппі впаде. Але Пеппі не падала, вона сіла на линву, немов на гойдалку, і почала гойдатися все швидше і швидше. Аж поки нарешті пустила линву і стрибнула просто директорові на спину. Той так злякався, що забігав по арені. Оце то кінь. гукнула Пепі. Але чому тобі не почепили червоної китиці на гриву? Проте час було уже вертатися до томі Аніки. Пеппі зіскочила з директора і сіла на свій стілець, чекаючи, коли почнеться новий номер. Та номер трохи затримувався, бо директорові спершу довелось напитись води і зачесати чуба. Нарешті він знову з'явився на арені, вклонився публіці і сказав Шановний пані і панове, зараз. Ви побачите найбільше тиво світу. Найтужчий чоловік світу. Тужий Атольф, якого ніхто ще не переміг. Будь, ласка, шановний пані і панове, ось він!» І на арену вийшов величезний чоловік у трико тілесного кольору, підперезаний леопардовою шкурою. Самовпевнено, всміхаючись, він уклонився публіці. Дивіться лишень, який м'яси, сказав директор і поплескав дужого Адольфа по руці, там, де під шкірою видималися горбом м'язи. А тепер, шановний пані і панове, я хочу запропонувати вам один цікавий річ. Хто з вас сважиться посмахатись з тушим Атольфом? Хто з вас сважиться перемогти найтужчий чоловік в світі? Той стане сто крон. Сто крон тому, хто переможе тужий Адольф, шановний пані і панове, прошу, виходьте на арену. Але ніхто не вийшов на арену. Що він каже? запитала Пеппі. Чого він говорить так незрозуміло. Він каже, що той, хто кине додолу того чоловіка, дістане сто крон, пояснив Томмі. Я могла б його кинути додолу, мовила Пеппі. Але мені його шкода він такий симпатичний. Не хвилюйся, бо не кинеш, заперечила Аніка. Він же найдужчий чоловік у світі. Так, він найдужчий чоловік, погодилася Пеппі. але ти забула, що я найдужча дівчинка в світі. Тим часом дужий Адольф підіймав важкі тягарі і гнув грубі залізні прути, щоб показати, який він дужий. Ну, шановний пані й панове. гукнув директор цирку. Якщо справді нема такий, хто пажає саропити сто крон я сховати їх Софі до кишені. І він помахав асигнацією в сто крон. Ну, це вже мені не подобається, заявила Пепі і перелізла через бар'єр на арену. Директор цирку, побачивши її, зовсім осатанів. Хиж, погане дівчисько, щоб я тебе тут не пачив!» – засичав він. Чого ти такий лютий? дорікнула йому Пеппі. Я тільки хочу поборотися з дужим Адольфом. Тут не місце твій фиприк. крикнув директор. І ти геть, щоб Дужий Адольф не почув твій сухвальство. Проте Пеппі обминула директора. І підійшла до дужого Адольфа. Вона потиснула його велику руку і сказала Ну, давай поборемося з тобою. Дужий Адольф витріщив на неї очі, нічого не розуміючи. За хвилинку я починаю. попередила його пеппі. І справді почала. Вона міцно схопила дужого Адольфа за стан. І не встиг ніхто отямитись, як кинула його на мату. Дужий Адольф відразу схопився на ноги. Він був червоний, як рак. Ура пепі. гукнули Томмі і Аніка. І всі глядачі також закричали Ура пепі. Директор цирку сидів на бар'єрі. І з люті стискав кулаки. Але ще більше лютував дужий Адольф. Він зроду не зазнавав такої ганьби. Але зараз він покаже цій рудій дівчинці, що таке сила. Дужий Адольф кинувся на пепі, схопив її за стан. Але вона стояла непорушна, мов скеля. Ану, ще раз, підбадьорливо мовила Пеппі. Потім випручалася від нього, і за мить дужий Адольф знов лежав на маті. Пеппі постояла, чекаючи, поки він підведеться. Довго їй чекати не довелося. Адольф люто крикнув, скочив на ноги і кинувся на неї. Гура бура, бом – вигукнула пепі. Публіка в залі почала підкидати шапки, гупати ногами і кричати Ура пепі! Коли дужий Адольф утретє напав на пеппі, вона підняла його над головою і на витягнених руках обнесла навколо арени. Потім кинула на мату. І притримала коліном, щоб він не підвівся. Ну, друже, мабуть, з тобою більше не варто морочитися, принаймні веселіше вже не буде. Пепі перемогла, Пепі перемогла. закричали глядачі. Дужий Адольф ганебно втік з арени, а директорові довелося підійти до Пеппі. І простягти їй сто крон, хоч він мав такий вигляд, наче хотів її з'їсти. Прошу, люба панно, сказав він, ось сто крон. Навіщо мені цей папірець? зневажливо мовила Пеппі. Візьми його собі, як хочеш. Вона вернулася на своє місце і сказала Томі Аніці. Цей сирк нудний, а трохи подрімати завжди корисно. Збудіть мене, коли знов потрібна буде моя допомога. Пеппі відкинулася на спинку стільця і заснула. Вона солодко сопіла собі, поки блазні, ковтачі ножів і заклиначі змій показували своє мистецтво Томмі, Аніці та іншим глядачам. Але все таки мені здається, що Пеппі виступала найкраще, прошепотів Томмі аніці після вистави. Кінець історії. Кінець історії.